Зараз я покажу, як обробляю зимове взуття, а саме догляд за зимовим взуттям спеціальним спреєм. Це мені дістався такий Foot Locker Ultra Protector. Це спрей. Коротенька є інструкція, як його наносити. Подалі від вогня тримати. Є небезпечний для навколишнього середовища. А цей знак Irritant. Так ось. Треба спочатку очистити взуття від бруду, збовтати спрей, розпилити на взуття. Приблизно тут, напевно, 20, ні, от пишу 10-15 сантиметрів відстань розпилювання спрею. І в кінці я покажу, що з цього вийшло. Так як це взуття шкіряне і в нашій країні з жилетицею бореться посипанням суміші піска і солі, відповідно, на такому взутті будуть лишатися сольові сліди. Це вже з досвіду відомо. І з часом, якщо воно постійно намокається, шкіра деформується. І так само вигляд у них такий стає, не зовсім. Щоб цього не було, будемо експериментувати зі спреєм. На YouTube є ролики навіть, де люди покрили спреєм аркуш паперу і були в шоці, що він не намокає. Тобто, можливо, навіть можна використовувати, якщо мати паперову карту і з нею йти в похід, і щоб не ламінувати її, можна покрити спреєм. Це полегшить розмір, вагу карти, бо з ламінуванням вона буде важче. Або можна інші застосування знайти для спрею. Єдине, що якщо покривати водонепроникні різні мембрани, там, які застосовуються в куртках, то, здається, там має бути якийсь спеціальний спрей. Ну, це треба уточнювати в магазинах. Що ж. Також бажано це все робити на вулиці, в провітряному приміщенні, так як ці пари погано впливають на дихальну систему, а саме на легені. На малюнку тут також вказано, що кілька разів треба наносити. Два рази. Тобто треба дати висохнути першому шару. От, наразі
Закінчимо другий. Ціну цього спрею я не знаю, так як він мені дістався на халяву. Але я думаю, в інтернеті можна знайти. По відчуттям, напевно, пів балона пішло на одну обробку. Також мені дістався ось такий спрей NoGas. Засіб теж для догляду. Я буду використовувати взуття або одягу. Він забирає запах. Ось намальований одяг, меблі м'які або салони якогось транспорту, автомобіля, літака і спортивний одяг. Виробництво Мілан, Італія. Пише, що продукт є професіональний і захищає від запаху. Вміст я читав тут дуже дрібно. Це є алкоголь, денатурат алкоголю. Є навіть входить в міст парфум і інші хімічні речовини з складними назвами, які, я так розумію, нейтралізують запах. В цьому взутті це взуття одягалось рази 2-3 для того, щоб розносити, щоб не натирало мозолі. І запах, якщо понюхати всередині, це є заводський запах ще, ну, вони майже нові, заводський запах, і, тобто, запах клею. Можна проекспериментувати також на них обшикати. Середину, але по запаху він дійсно відчувається спирт і парфум якийсь. У мене одне таке взуття було від Армані, Джорджо Армані, що я їх приносив років 5, але всередині як пахло парфумами з самого початку, так і до того часу, поки я їх не викинув чи віддав на город. Ну, перевіримо, що з цього вийде. Що ж, нанесемо другий шар аерозолю, і на цьому, здається, він скінчиться. Цей був перший. Видно, що висох, якщо порівняти два, то цей трохи темніший. Там на ньому ще аерозоль не висох повністю, а тут вже сухенький.
Потім приведу ще краш-тест цього спрею, тобто як він по результатах дійсно захищає. Ось і все, балон майже скінчився. Що ж, потім я ще добавлю відео, як вони пройшли краш-тест. Так, зараз краш-тест спрею, якого ми розпилили на ці чоботи. Ви бачите, що вода навіть не затримується. Де-не-де є нитки, вона трохи. Ось такі чудо-спрей нанотехнології. Користуйтесь, і це захистить, продовжить строк служби речей вам в скрутних і грізьких навіть обставинах можна використовувати. Все, дякую за увагу. Якщо ж сказати про запах, чи змінився після того спрею, який знищує неприємний запах, то характерного запаху клею немає, хімічного такого запаху, а лишився запах парфума. Запах спирту вивітрився, як і сам спирт. Так що, я думаю, можна користуватися таким спреєм для вивітрювання запаху, для знищення саме неприємного запаху, наприклад, навіть в машині, замість різних пахучок, які автомобілісти полюбляють вішати. Ось такий досвід користування. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь. Ставте лайки.